Олександра зі своєю донькою Марією приїхали з Києва. Кажуть, вже вчетверте підкорюють Одеську арену. На цих змаганнях виступають з трьома фокстер'єрами у різних класах. Дебют, цуценята, майстер. В майстері у нас танець на тему фантастичних тварей фільму. В дебюті у мене танець – це просто як прогулка по Парижу. Ну, достатньо швидко. А от в щіночках Маша танцює дитячу. Це пісня «Царевні забави». Дев'ятирічна Марія зі своїм вихованцем виступає вперше. Песику 8 місяців, та вони тривалий час готувалися до змагань. Мені це подобається, тому що можна ближче взнати свою собаку і это можно провести так время со своим питомцем. Для того, аби станцювати собакою, треба ретельна та тривала підготовка. Протягом року вихованця треба навчити трюкам, підібрати для нього музику, а вже потім поставити єдиний танець. Під час репетиції улюбленця треба добряче заохочувати, адже під час виступу жодних смаколиків він не отримує, кажуть тренери. Основна складність – зробити так, щоб на виході, на соревнованнях, це дивилось легко, красиво, непринужденно, щоб було видно, що собаки подобається, що чоловіку подобається. Ну, це складно. І, опять же, собаки виступають без поощрення в рингі. Це достатньо складно. Судді кажуть, що танці з собаками оцінюють за тією ж схемою, що і фігуристів. По-перше, це презентація, правильна техніка та музикальна інтерпретація. А у випадках, коли бали учасників співпадають, оцінюють за останнім критерієм. Пара повинна показати в своїй композиції баланс між лірикою і математикою. За ці 6 років відбувся дуже великий рост з бажання просто займатися і до високого рівня, і до високого качества виступлень. Організатори кажуть, щороку танці з собаками набувають популярності серед любителів чотирилапих. Це допомагає краще пізнати свого улюбленця та гарно провести час, особливо дітям. Займатися чимось цікавим, проводити час і чоловіку, і собаці. Це дуже цікаво і весело. Крім того, це діти, які у нас десь третій дітей, учасники соревновань, теж вони не сидять за комп'ютерами, вони приходять і займаються дійсно любимим ділом, з удовольствием це все роблять, їздять по різним містам, тобто у них дуже насичена, дуже цікава життя. Від спонсорів та організаторів найкращі чотирилапі та їхні господарі отримали медалі та цінні подарунки – смаколики, іграшки, тренажери тощо. Даніела Заболотна та Роман Косенко. Перший міський.